Немовля Дмитрик зустріне свій перший новий рік в дитячому будинку. Сюди він потрапив з лікарні. У лікарню хлопчик потрапив з вулиці. Його знайшли в господарчій сумці на закинутому молокозаводі. Малюк важив 2,5 кілограми. В нього було переохолодження і бактеріальна пневмонія. Дмитрика годували дитячими сумішами, які до лікарні приносили небайдужі. Тернополяни також дарували йому підгузки та одяг. І навіть ім'я дитині дали працівники служби у справах дітей. А ще вписали в особову справу в графу «Батьки» вигадані імена. Дитині надано статус дитини позбавлення батьківського піклування. Дитина знаходиться, тобто тимчасово облаштована в Тернопільський обласний реабілітаційний центр розвитку дитини в місті Тернополі на терміном поки що на півроку на повне державне утримання до вирішення питання правоохоронних органів, там встановлення батьківства. Ймовірних батьків Дмитрика вдалося відшукати правоохоронцям. Ось це село Нагоряни. Воно за 15 кілометрів від Товстого, де знайшли Дмитрика. Тут живе біологічна матір дитини. Виходіть звідси, буде міліція тут. А чому не хочете? А ви би хотіли забрати свою дитину чи ні? Так. Повернути дитину жінка зможе, якщо звернеться до суду. Інна каже, так і зробить. Її сусіди сумніваються. Вона от попереднього десь там в лікарні, в туалеті кинула. Десь якогось першого, другого. Через місяць після того, як родила, сама від нього втекла, оставила чоловікові. І він до того нянчився. А потім знов забременна, знов як біля нього. Психолог з 10-річним стажем роботи з дітьми, які зазнали насильства і сиротами, Андрій Хрущ каже, все, що Дмитрик пережив за кілька місяців свого життя – психологічна травма. Дитина сама залишилася в екстремальних таких умовах, де немає, скажімо так, взагалі таких фізичних умов, як тепло, як, не знаю, достатня освітленість, то це вже для дитини є досить великий викид адреналіну, а в свою чергу наша свідомість, наша несвідома сфера запам'ятає те, що є велика небезпека і ніхто в цій ситуації не приходить мені на допомогу. В подальшому ми можемо говорити про дійсно про тривожні стани дорослої особи, або ж підлітка, або ж дитини. Фізично дитина зараз повністю оговталась і здорова, каже виконувачка обов'язків медичної директорки Лариса Семків. Добре їсть по 7 разів на добу і вже важить понад 4 кілограми. Молочну суміш для нього приносять волонтери. Він так, як всі діти, коли голодний, він дає звук, коли йому мішає на рахунок того, що памперс переповнений, дає звук. І так, як всі діти, він хоче людського тепла, людських рук. Якщо він бачить когось персоналом, він вже подає звук, що візьміть мене на ручки. Берем на ручки, берем. Правда, ти хочеш на ручки? Так? Добре тобі? Добре. У біологічної матері дитини є час до 2 січня, щоб повернути Дмитрика. Інакше йому шукатимуть прийомних батьків. Діана Ярошенко, Андрій Бодак. Новини на Суспільному. Тернопільщина.